Міст, який є в Печеніжині і слугує сполученням із Малим Ключевим та іншими селами, почали будувати майже відразу після повені 2008 року, розповідає селищний голова Василь Котів. Тут вже більше як півтора року простоює техніка, проте через відсутність грошей роботи припинилися, фактично не почавшись. І якщо він упаде, то навіть не буде де поховати померлого, бо цвинтар знаходиться за мостом. Наразі тут дозволений односторонній рух, проте велика течія річки руйнує міст. Почали там дві сваї є вже в землі. І вона так стала, тому що, напевно, брак фінансування і роботи припинились. Сваї не були забиті, він, бачите, просів там нанизу, і зверху тимчасово облаштували такий металічний місточок одностороннього руху. І ми ним зараз користуємося. Добре, що є хоч так, а що далі буде, не знаю. Тому що бачу, що він знову зробив осів, просідок дає, осадку дає. Найкраща ситуація ще з одним засобом сполучення із районним центром. Неозброєним оком видно, як вода нищить те, що наразі слугує людям мостом. А другий, великий, який почали будувати, належним чином так і залишився незавершеним. Гроші держава не виділяє, каже Василь Котів. Треба перекриття зробити і знову стоїть там тимчасовий міст, знову вода обмиває, а це залишиться. Тут буквально 6 населених пунктів залишиться без сполучення з районним центром, якщо це, не дай Бог, буде. Я думаю, що того не станеться, думаю, що може вода спаде, якщо будуть далі повені, то такий можливий варіант. Мешканці Печеніжина кажуть, щодня ситуація стає все критичнішою і людям, які живуть поблизу, навіть невеликих потічків, страшно. Вода підмиває береги та руйнує бетонні брили. Та вода волосся підняла багато, ну ти кожен раз підмиває тут берег, входить кругом моста, сюди, що вже далі до половини дороги тут. Далі всі провали. Обійшла вже кругом так, до півмоста. Огорожі тут ніякої нема. Ці бетони всі попадали туди, геть, що, не дай Бог, якась машина або що це. Тут, не дай Бог. Не менш болючим сьогодні залишається питання берегоукріплення, каже селищний голова. Особливо бурхливої і непередбачуваної річки Печеніга. Окремі місця треба укріпити і на річці Сопівка. Там є велика загроза підтоплень житлових масивів. Злітає під велику швидкістю вода, ті потічки, безліч їх, які є, вони, особливо ці бічні води, вони надзвичайно руйнують ці береги річок, і це несе їх собі велику небезпеку. І, звичайно, що люди з великою надією чекають якоїсь допомоги. Чи буде вона, чи не буде. Ми не знаємо, там береги, вони висотою 4-4,5 метрів. Це, розумієте, вода підмивається, все сунеться, падає, ґрунт сам сипкий, такий воно велику руйнацію несе в собі. Великої шкоди завдає річкам і вивіз гравію. Якщо дощ падатиме і надалі, вода прибуватиме, то в першу чергу можуть постраждати близько 60 сімей, а їх навіть ніде евакуювати, скаржиться селищний голова. Будинки просто лишилися, бачите, над цими самими грипами, як ми кажемо, над обривами, і дуже недобре. Минулого разу в нас 5 будинків були віднесені до першої категорії на переселення, але в нас ще друга біда є. Діло в тому, що ми не маємо куди відселяти. Є такий масив перечергової забудови, де до цих пір ми не можемо списати меліоративну систему, на превеликий жаль, і немає як віддати людям. Оце така велика біда. Там і молоді сім'ї, там і сім'ї, які хочуть тікати від повені. Не хочуть, вони змушені тікати просто, нема де їм дітися. Хотілося б попросити вищу владу зглянутися на це питання, допомогти нам у списанні меліоративної системи для того, щоб надати людям хоч той шматочок землі, щоб мала людина де будуватися. На проведення усіх робіт необхідно кілька мільйонів гривень. Наразі держава їх не виділяє. Хоча селищний голова дивується, чомусь у нас розцінки на все високі, а справи робляться у сотні разів менші. Чомусь у нас дуже розцінки якісь такі дуже великі, мені так виглядають. Я не спеціаліст в цьому, але так дивлюся, мені щось мене це починає в страхи кидати, ви знаєте. Та чи інша робота коштує надзвичайно великі кошти. Хотілося б, може, якось простіше, може, щось запропонували б наші люди простіше. Та колись люди також робили якісь відгони, робили то якісь спрямування. Вся, чуєте, біда все в тому, що все сіло вниз. І тому треба зробити таку розчистку своєрідне русло і зробити його такою шириною, такою, щоб вода не набирала такого великого течії, такої сильної, щоб вона більш спокійно йшла, тому що тут все тисне. Якщо її стиснути, значить вона випирскою більше робить тиск вода і вона більшою швидкістю рухається. А це треба зробити або такі басейни би запропонувати, де щоб вода гасила швидкість свою. Це все дуже позначується на тому, що вона буде менше мати руйнацію робити, менше буде руйнацію, коли вона трохи сповільнить свій хід. От на це треба сидіти, над цим треба думати, напевно, варто думати.